Всім доброго ранку. Чи знали ви, що є страх Господній, а є страх диявола? Страх диявола – це коли ми боїмося якоїсь хвороби, боїмося смерті, боїмося якогось страху там, якихось емоцій. Це все таке. А страх Господній який? Коли ми дійсно є вірними для Бога, коли ми дійсно стараємося виконувати заповіді Божі, слухати Господнє Слово, і ми йдемо до Бога, то страх Господній – це коли ми боїмося, що ми з цієї дороги зійдемо. Зійдемо від Слова Божого до поганих вчинків, відійдемо від Бога до поганих емоцій, до страхів на хворобу там якусь, відійдемо від Божого Слова до слова диявола. Оце страх Господній. Страх має бути в нас такий. Бо страх, коли в нас є страх Господній, ми розуміємо, що зійти від Бога – це значить потрапити куди? На суд вічний. На суд вічний, а далі вже все зрозуміло. Тому що ми потрапили в рай, і треба боятися не диявола, а боятися Бога, що ми дійсно були вірні йому. Амінь.